Сьогоднішня історія — зустріч з велетнем. Пам'ятаєте, що Бог обрав Давида, молодшого сина Єсея з Віфлеєму, бути наступним царем Ізраїля. Він був помазаний пророком Самуїлом. Тим часом нинішнього правителя, царя Саула, мучили злі духи за те, що не слухав Бога. Гаразд, прошу, заспокойся. Його син Йонатан не міг нічого зробити, доки лікарі не порадили знайти найкращого гусляра. Цим гуслярем і був Давид. І справді його музика втішила і заспокоїла царя. А у 20-му столітті в будинку, що за рогом вулиці, Кріс і Джой зробили велике відкриття. Це Рафлес! Ти впевнений? Так, впевнений. Ой, її затопчу, це велетень! Рафлес, обережно! Він був близько. Ой, бідна Рафлес, я не можу дивитись, Кріс! Урію та Гізмо, викликаю Урія та Гізмо, з'явіться і поспішіть, бо буде погано! Крістофере, ваш кузен вже тут? Тобто Урія? Так, а хто ще? Здравствуйте, професоре! Останнім часом ми його не бачили. Мені потрібен комп'ютер. Сподіваюсь, Урія не буде проти. Справа в тому, що ми зараз працюємо з комп'ютером. Ми виконуємо домашні завдання. Якщо ви вмієте користуватись комп'ютером, можливо, ви мені допоможете. Ось, подивіться. Тату, здається, це буде трохи складно для нас. Ну, я просто думав... Знаєш, ми були б раді допомогти тобі, тату, але не тепер. Можливо, порозумнішаємо. Ти можеш повернути Рафлес? Спробую. Так, так, дивись, біблійні часи, земля Филистимлянська. Ми на місці, але де ж велетень? І нема собаки, де вона? Гізмо, ти можеш щось зробити, аби посадка була м'якою? Ти не в моїх силах. Ідемо, Гізмо. В Іудеї, десь біля військового табору. Говорив, ми тут знайдемо Рафлес разом з великим велетнем. Ох, велетень! Ти куди? Туди, до табору! Чекай, я тебе охороняю! Гізмо, схоже, це якісь солдати. Питання, друзі вони чи вороги? Де той велетень, про якого говорив Кріс? Дивись, це, мабуть, він. Здрастуй! Чого тобі, малеча? Що трапилось з Рафлес? Рафлес? Я не ношу їх. Рафлес не носять, вона жива. Може покусати? Ніколи! Це просто маленька собача! Собача? Ви шукаєте маленьку пухнасту собачку? Так, ви бачили її? Ні, зовсім ні. Ох, ні! Гей, великий, ви бачили маленьку собачку? Вона весела і ось так стрибає. Здається, ніхто її не бачив. Мабуть, ми не знайшли того самого велетня. Коли ти такий маленький, кожен, кого зустрічаєш, здається величезним велетнем. Коли б ми знали хоча б його ім'я. Це Голіят. Хто? Ви хотіли знати, як насправді звуть велетня? Так. Вон там, бачите табір, що розташувався у долині? Там знаходиться командний пункт филистимлян. Саул вирішив, що бій буде проходити саме тут. Филистимляни? Так. І у їхньому війську є воїн на зріст понад 9 футів. Ви сказали, його звуть Голіят? Його звуть Голіят, і він справді великий. Урію, думаєш, Голіят той самий велетень, про якого говорив Кріс? Ходімо зараз до табору филистимлян, Гізмо. Не будьте дурними, краще не ходіть туди. Він не просто високого зросту, він дуже жорстокий, і у нього жахливий вигляд. Дякую за попередження, але нам треба знайти нашу собачку. Дякую, але ми повинні це зробити. Бувайте! Сійте! Тримайтесь! Від нього подалі. Цікаво, чому батько послав за мною. Мабуть, щось дуже важливе. Thank you.
Батько! Батько, ти кликав мене? Так, Давиде, кликав. Давиде, хлопчику мій, ти залишив овець під наглядом у безпеці? Звичайно, батьку. Хадар нагляне за ними. Не турбуйся про це зовсім. Ох, Давиде, я б хотів не турбуватися. Але доля твоїх братів дуже хвилює мене. Батьку, твої сини, Еліяв, Авінадав, Шамма, дуже сміливі. Саме тому, Сауле, хочеш, щоб вони бились на його стороні разом з іншими воїнами? Я знаю, це так, але хвилююсь. Послухай, як я граю. Може, моя музика тебе заспокоїть? Дякую, Давиде. Але навіть твоя музика не втішає мене, коли я схвильований. Не заспокоюсь, доки не довідаюсь, що вони в безпеці. Батьку, чи ти не думаєш про те, щоб самому відправитись до них? Ні, Давиде, ні. Синку, я вже не такий молодий для такої подорожі. Тому і покликав тебе, щоб просити зробити це. Хочеш, щоб я пішов і подивився, як там вони? Якби я був молодший, сам пішов би, але я впевнений, Бог охоронятиме тебе. Ти хочеш зробити це? Більше, ніж хочу. Я горю бажанням, бо відчуваю, як це важливо для тебе. Що ти думаєш, коли я візьму для них деякі дарунки, батьку? Я думаю, це їх порадує. Хліб і сир, щоб розділити з друзями. Угу. Наступного дня Давид взяв подарунки і відправився у долину Елі, де розташувалися армії Саула та ізраїльтян, провідати своїх братів. Вони були там понад 40 днів. Більш як 40 днів без битви. І все через виклик, що кинув їм Голіат. Ніколи не бачив такої нудної війни. Я хочу битись. Це все Голіат. Хоч він і послав нам виклик, нема серед нас такого сильного, щоб міг порівнятися з ним. Я міг би його перемогти. Чого ж чекаєш? Якщо програєш, ми станемо рабами. Потрапити в рабство? Що тут такого смішного? Не треба сердитись на нас, Еліяве. Так, почуття гумору завжди допомагає. Ей, що? Хлопці, де я можу знайти синів Єсея з Віфлеєму? Ха, прямо тут. Ти бачиш нас? Правда? Чудово. Гей, хлопче, сюди. Чого він хоче? Побачимо. Давиде! Привіт, брати! Здається, ви дуже здивовані, так? Як ви тут, Шамма? І брат Еліяв? У нас порядок, але що це все означає? Чи не батько послав тебе подивитись, як ми? Вгадав. Так, так. Ви чули це? Бачите це? Взяв прямо з печі. От, пасиві! Так, для Еліява від батька з любов'ю. І хліб для Шамми. Спасибі, Давиде, нема нічого кращого за домашній хліб. Так, а тобі, Давиде, краще скоріше повертатись. Що? Не женіть мене. Давиде, ми не женимо тебе. Поле бою не місце для дітей. І потім, ти ж знаєш батька, він не заспокоїться, доки ти не повернешся назад. Я розумію, але... Еліяве, що тут трапилось? У солдатів вигляд як... Не знаю, як сказати, не солдати, немов хворі вівці. Як це? Що тут відбувається? Всі тут втратили впевненість. Всі відчувають, як це безнадійно. Це безнадійно тому, що вони боягузи. Справа тут не в тому, що ворог справді сильний. Має значення відвага у битві в ім'я Господа. Ізраїльтяни мають бути відважними. Ану замовкни! Давиде, ти нічого не знаєш. Я відчуваю те саме, що й ти стосовно битви за Всевишнього. Розумієш, брате, іноді це не дуже розумно демонструвати перед усіма свою сміливість. Враховуючи це, Давиде, іди краще додому доглядати батьківський овець. І нічого не розповідай йому, зрозумів? Дивіться, це він! Так, прийшов поздущатися.
Хто це? Це Голіят. Голіят. Ха-ха-ха, воїни Ізраїля! Як справи, відважні солдати! Привіт! Усі на місці! Вони такі знесилені, що не можуть привітати нас! Жахайтеся! Ха-ха-ха-ха-ха! Жахайтеся, курчата, ізраїльтяни! Розкажи мені про цього велетня, брате! Його ім'я Голіят, він найсильніший серед філістимлян. І він говорить, щоб ми обрали одного із нас для битви з ним. Переможені будуть рабами переможців. І що, жоден з наших не прийняв цей виклик? Давиде, хіба ти не бачив, як багато солдат разом з Голіятом? Якщо Голіят переможе, а схоже так і буде, його солдати переб'ють усіх нас. Я... Не чіпай мене, у мене вистачить сил. Командире! Ходімо! Знову цей велетень Голіят. І так вже 40 днів. Скажу тобі, якби я був молодшим, я б... Командире, будь ласка, ви не повинні. Слухайте всі! Уся філістимлянська армія буде виконувати це рішення. Так, ми виконаємо його. Ми впевнені, що коли настане час, ізраїльтяни будуть благородні і дотримують свого слова. Так само, як і ми. Ну, я викликаю вас знову. Оберіть собі воїна, якого вважаєте здатним мене перемогти. Якщо є такий воїн? Якщо він вб'є мене, найсильнішого з філістимлян, перемога буде ваша, і ми назавжди станемо вашими рабами. Маєте шанс! Це все! Я чекаю! Жоден з наших воїнів не може відповісти йому! Ми чули, цар Саул обіцяв велику нагороду тому, хто вб'є Голіята. Він обіцяв також віддати йому свою дочку. Брати, ви чули це? Що, ніхто? Невже жоден з ізраїльських воїнів? Виклик приймаю я! Що? Хто це? Давиде! Звідки? Звідки цей хлопчик? Хто? Давиде! Ах ти, хлопчиська, хіба він може битися? Пане, якщо ніхто більше не хоче змагатися з цим велетнем, я буду в ім'я Господа Бога. Давиде, ти не можеш перемогти, і якщо ти програєш, знай, що програє весь Ізраїль. Правильно, вибачте йому. Він ще просто дитина і не розуміє, як це все серйозно. Неймовірно. Але я зможу перемогти. Ні. Можливо, Давид насправді зможе перемогти. Пам'ятаєте, як він вбивав левів? Що? А? Що ти кажеш? Так, Шама, він наш брат. Ти багато балакаєш. Зачекай. Це правда, що хлопець вбивав левів? Так, командире, це правда. Мій брат Давид вбив не одного лева і ведмедя, охороняючи отари овець на нашій фермі у Віфлеємі. Шама! Дозволь мені сказати, брате, бо я вірю в його здібності. Давид може перемогти, я впевнений. Дякую, Шама. Хлопчик буде битися з Голіятом. Так, ваша величність, хлопчик, але він каже, що переможе філістимського велетня. Ніхто не може захистити Ізраїль, окрім цього хлопця. Ну, дозвольте, тільки нехай візьме мій шолом і лати на всякий випадок. Спасибі, пане. Ще не пізно зупинитись.
Ніхто тебе не осудить, якщо ти відмовишся битись. Я не візьму все це. Буду битись з Голіятом власною зброєю, якщо ви не заперечуєте. Давиде! Як нудно чекати. Мабуть, сьогоднішній день буде, як і всі інші, нічого нового. Ну, я не можу скаржитись. О, ні. Що? Хтось іде. Нарешті, хоробрий воїн. Що? І що це за малеча така? Мене звуть Давид. І я тут, тому що хочу захистити честь Ізраїля. Вони тебе прислали, щоб захистити честь Ізраїля. Саул хоче посміятися наді мною, посилаючи дитину. Чи він вважає, що я собака, щоб гнати палками? Я досить дорослий. Я одержу перемогу і викину тебе на поталу звірям. Ти добре озброєний. Але я, незважаючи на це, одержу перемогу. Тому що я буду битись з тобою в ім'я всемогутнього Господа Бога. Який зухвалий хлопчисько. Ні, не зухвалий. Я говорю правду. Ти боїшся? Нічого не боюсь. Готуйся до смерті, малеча! Роздратував! Припини стрибати, як квасоля! Час атакувати филистимлян! Беріть свою зброю! Ізраїльтяни! Не можу повірити! Нікому нас захистити! Велика перемога, чи не так, ваша величність? Так. Хто цей юний хлопець, що змінив хід подій і переміг могутнього Ліята? Його ім'я Давид, син Єсеї з Віфлеєму, ваша величність. Що? Давид? Це той самий хлопець. Давид знову врятував мене. Вперше гуслями, вдруге пращою. Дізмо, ти тут, скажи. Так, Лію, я тут. Мені нічим дихати тут у сіні. Будьмо обережними. Ми знаходимось на полі бою і мусимо маскуватись, щоб ніхто не здогадався, що ми тут. Гаразд. І все це, щоб знайти Рафлес. Хороший хлопчик. Привіт, вітаю вас. О, здається, нас виявили. Ви? Хто? Як? Невже ви ще тут, коли навколо битва? Ми хочемо знайти Рафлес! А як іде битва? Бій закінчився, і ми перемогли. Правда? А що сталося з тим чоловіком, Голіятом? Чи зміг його хтось перемогти?
Так, це зробив хлопчик. Каменем, що точно влучив. А я теж шукав вашу собачку, але не бачив її ніде. Вибачте. Як? Це жахливо. Сподіваюсь, знайдете. А мені вже час іти. До побачення. Господь з вами. Боюсь, що раз ми змогли вбити. Урію, не плач. Я думаю, вона безпеки. Та нічому, ми не можемо її знайти. Ми шукали її скрізь. Думаю, настав час трохи відпочити, бо ми втомилися. Повертаємось. Приготуйся повертатись додому. Давид прославився як герой, і відтоді Саул взяв його до себе. Все вдавалося Давиду, і Саул дав йому найвищу військову посаду. І люди були задоволені. Уху! Привіт, фани суперкниги! Я знаю, що вам сподобається! Хо-хо-хо-хо! Це новий додаток «Суперкнига». У ньому повно інтерактивних ігор і, звичайно, серії мультфільмів «Суперкнига», які можна подивитись безкоштовно. Оп! У додатку є цікаві щоденні читання та відповіді на біблійні питання. Плюс всій сім'ї сподобається просте викладення Біблії. Ви можете створити власних персонажів «Суперкниги». Та-дам! Мені час повертатися до пригод. До зустрічі! Отже, додаток «Суперкнига» завантажуй безкоштовно з App Store, Google Play і Amazon.